Елітні спецпідрозділи США на Яворівському полігоні почали тренування українських солдатів від техніки бою, стрілецької зброї до контрбатарейних систем. У відповідь на відверту брехню Путіна про те, що на Донбасі воюють не російські війська, а місцеві шахтарі, озброєні танками, БТРами та градами, українці почали жартувати, що на Яворівський військовий полігон висадився ніякий не американський десант. Мовляв, це звичайні місцеві заробітчани повернулись додому на військові навчання. Насправді, українці в американській бригаді є. Хто вони, знає Віталій Фанасієнко. За тиждень українсько-американських навчань нацгвардійці вже почали звикати до англійської і навіть роблять спроби заговорити без перекладача. Щоправда, в елітній 173-й десантній бригаді США служать декілька українців, які кільканадцять років тому виїхали з родинами до Сполучених Штатів. Олександр Скрипничук строкову службу вже проходив у Америці. Після того, як повоював в Афгані, вирішив продовжити військову кар'єру. І хоч з України поїхав геть у малому віці, рідної мови не забув і говорить українською майже без американського акценту. Я родився з Івано-Франківської, я приїхав в Америку, коли мені 10 років було. У мене тут фамілія ще є, і в Одесі, і в Івано-Франківській. Залишилася тьотя, у мої мамини брати, тато брати тут. Попри те, що американська армія вважається однією з найкращих у світі, українські солдати, каже Олександр, долають смугу перешкод, штурмують приміщення та стріляють не гірше за американців. Різниця не дуже велика. Мова, звісно, дуже велика різниця, але це, що ми маємо перекладчиків так багато. Але так ні, вони добрі, добрі солдати. Все дається дуже легко, так як ми також проходимо бойові дії на Сході, навчаємося дуже швидко. Не лише швидко, а і якісно вчити нацгвардійців воювати буде іще один українець – Андрій. У складі десантної бригади США він пройшов Ірак та Афганістан. Сьогодні як інструктор буде ділитися із земляками тим досвідом, який здобув у гарячих точках. Каже, на цьому полігоні вже зустрів чимало українців, які встигли повоювати на Донбасі, тому розраховує чогось нового навчитися і в них. Сюди нас прислали, щоб тільки тренувати з їхнього оружия. Дуже гарна зброя, так само, як і в нас. Ми так само воюємо в містах, так само, як і українці воюють в містах. І, звичайно, як і вам казав, що ми від них так само вчимося. Спільні українсько-американські навчання на Яворівщині триватимуть півроку. По їх завершенні американські десантники мріють з'їздити на екскурсію до Львова, погуляти містом та спробувати українського борщу. А ті, у кого тут залишилися родичі, мають надію на теплу зустріч. Робота перша, гуляти пізніше. Якщо відпустять, звичайно. З Львівщини Віталій Фанасієнко, Геннадій Шульга, Спецкор 2+2.